Доброго ранку, в ефірі новини. О 20:00 у Вінниці зачинилися понад 1500 дільниць. Експерти почали оголошувати перші дані екзитполів. Так, згідно з національним екзитполом, Володимир Зеленський отримав 73,2% підтримки виборців, Петро Порошенко – 25,3%. Поліція Вінницької області не зафіксувала системних порушень виборчого законодавства в день голосування. Про це повідомила речниця Нацполіції області Анна Олійник. За її словами, до підрозділів правоохоронців надійшло 52 повідомлення про можливі порушення. Серед повідомлень, які були зафіксовані, це 5 випадків фотографування бюлетеня. Невчасне прибуття членів до ДВК вам вже озвучували один. Неналежна робота, на думку виборців ДВК – 7, видача бюлетенів без паспорта – 5. Нами фіксувалося декілька повідомлень, стосувалися Жмеринського району, начебто автобусом привозили людей, які голосували. На ці повідомлення виїжджали слідчі оперативні групи, встановлено, що ці люди мали оформлені встановленому законом спосіб відкріпні талони, вони були в списках виборців, там жодних порушень не зафіксовано. Згідно з даними 107 територіальних виборчих округів, станом на 20:00 активність виборців в Україні склала 61,89%. У Вінниці і Вінницькому районі результати наступні. Значить, попередня явка по Вінниці – 11 округ – 57,35, 12 округ – 54,83. Але це дуже попередньо, тому що це теж те, що так швидко порахували члени дільничої виборчої комісії для того, щоб розпочати подальшу роботу. Від сьогодні приймають документи на вступ до першого класу, як і торік, першочергово до школи будуть зараховувати дітей, які проживають на території навчального закладу. До школи за бажанням можна буде потрапити за наявності вільних місць. Цього року запровадили електронну систему подачі документів і жеребкування, яка наразі працює в тестовому режимі. Детальніше далі. Вінницьку школу номер 5 оптимізували 2016 року. Нині тут початкові класи. Директорка навчального закладу Наталя Кучма говорить, минулоріч набрали 9 перших класів, а це 288 учнів. Цього року, каже, буде не менше. Я думаю, що буде 9 класів. Школа у нас працює як школа повного робочого дня. У нас працює ще і 4 групи продовженого дня, і дитинка може в школі перебувати з 8:30 безпосередньо до 18 години. Минулого року у Вінниці вперше за парти сіли більше 5000 першокласників, набрали 166 класів. Цьогоріч першочергово до школи будуть зараховувати дітей за 3 категоріями. Це діти, які проживають на території закладу, діти, братики і сестрички, яких навчаються вже в цьому закладі, незважаючи на те, що вони рідні чи усиновлені, і діти працівників, інші на вільні місця. До школи за бажанням можна буде потрапити за наявності вільних місць методом жеребкування. Аби воно було прозорим, цьогоріч вперше запровадили онлайн-реєстрацію. Батьки можуть не лише подати заяву в електронному вигляді, а й на сайті навчального закладу стежити за системою жеребкування. Зараз наші айтішники працюють над тим, щоб система сама методом жеребкування у присутності педагогічних працівників, комісії і батьків обрала тих дітей, які зможуть бути зараховані на вільні місця. Онлайн-реєстрацію скористалася мама майбутньої першокласниці Анна Панасюк. Набагато простіше буде. Ти можеш вдома спокійно зайти в інтернет, по мережі, зайти на сайт школи і переглянути всю повністю інформацію, яка стосується твоєї дитини і твого зарахування, чи дійсно пройшло, чи не пройшло, і не бігати, як то кажуть, 350 бумажок доносити і не доносити. До першого класу цього року йде і син Людмили Кравець. Про онлайн-реєстрацію жінка каже, знає. Втім, заяву на вступ до школи пише від руки. Вирішила прийти особисто. Якось мені надійніше прийти і вже написати заяву. Для зарахування до першого класу присутність дитини під час подання заяви до школи не потрібна. Прийом заяв триватиме до 31 травня. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця.
12 квартир, збудованих за програмою «Доступне житло», дісталися ямпільським лікарям та вчителям. Замовником будівництва виступила комунальна організація «Обласний фонд сприяння інвестиціям та будівництву». Загалом у будинку 12 квартир, 10 з яких місцева влада передала молодим спеціалістам, медикам та освітянам. Як службові квартири, і сплачуватимуть вони лише за комунальні платежі. Крім того, ухвалили рішення про безкоштовну передачу цих квартир у власність у випадку, якщо фахівці відпрацюють на державу 15 років. Ще дві квартири передано власникам на умовах довгострокового пільгового кредиту на 15 років під 3% річних, розповів голова обласного фонду сприяння інвестиціям та будівництву Володимир Бабошин. У Вінниці біля міськради встановили велопарковку. Розрахована вона на 44 місця. За словами керівника розвитку інфраструктури Вінниці Андрія Сорокіна, міськрада забезпечить депутатів 32 велосипедами та 8 електробайками. Площа велопарковки – 92 квадратних метри. Тут провели каналізацію та освітлення. Також заплановане облаштування душу в будівлі міськради. Для відвідувачів муніципалітету встановлять окрему велопарковку на 20 місць. І тепер про погоду. На цю годину на території Вінниччини ясно. Стовпчики термометрів фіксують 8 градусів тепла, в день до 15, вище нуля, опадів не очікується. На цю мить у мене все. Наступний випуск дивіться о 8:30. Дочекайтеся.